Друзі, гарні новини для наших захисників. Вчора ввечері, 9 серпня, на позачерговому засіданні Кабмін розблокував виплати військовим, силовикам та рятувальникам. Це сталося після того, як нардеп Олексій Гончаренко заявив, що вимагатиме відставки уряду та блокуватиме всі законопроєкти. Поясніть мені, чим так зайнятий Кабінет міністрів? Чому він не виконує наші рішення? Який сенс в нашому тут знаходженні, якщо наш закон – прийнятий з чітким пунктом, він просто не виконує. І дуже важливо, що цього місяця наші герої отримують доплати одразу за 2 місяці – і за червень, і за липень. Також повертають бойові виплати для Державної прикордонної служби та Нацгвардії. А для осіб, які здійснюють оперативне управління військовими частинами та підрозділами на відстані, доплати можуть становити 50 тисяч гривень. А для тих, хто бере безпосередню участь у бойових діях – 100 тисяч гривень. Свою чергу курсантам нарахують вже не 2 350, а 4 700, а строковикам – не 6 тисяч, а 12 тисяч за червень і липень.